Всім доброго дня, з вами канал Заган ТВ, я Олександр, і продовжуємо рубрику «Самий сильний трактор», і в нас вже пішли такі більш сучасні, ну, як сучасні, я й до старих теж вернуся, але вже МТЗК 1025, ну, його моделька, 107 коників, ось цю кучу Т40 ледь-ледь тягнув, а МТЗ трохи краще тягнув, але загрібався, ну, і зараз будемо пробувати цим трактором. Нагадаю вам, що модифікацію ви зможете скачати цю і інші в мене в групі в Фейсбуці. Так, ой, кудись я поліз. Тут вже це дерево намішає, так, і що ж. Ну тягне. Просто. Не, йому взагалі не тяжко. МТЗ 82 загрібався. Т40. Не так сильно загрібався, але йому не хватало двигуна взагалі. Цей тягне нормально. Поки що самим сильним ДТ-75 Казахстан у нас із наших тракторів оказується. Таких як ЮМЗ, Т-30 навіть був. Так, тут вже треба трошки порядки наводити. Далі буду й Т-150 пробувати. Думаю, має він рекорд ставити. Тягне чотенько. Зараз докладу трошки полін. Оцей обризок взагалі не треба. Він нічого не важить. От таку колодочку. Так, уже тяжче. Ну тягне. Тягне краще, чим Т-40 і чим МТЗ навіть. Ну, а тут що у нас буде? Типічно, ну тягне. Досить так непогано. Цих тракторів вже, наскільки я знаю, в них і блокіровка краща набагато, ніж 82-го МТЗ. Ну, ситуація нам зрозуміла. Дякую, хлопці, вам за перегляд. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.